Четвер, 8 лютого. Ви дивитеся «Заман». Я Софія Бляєва. Доброго ранку. Родина вимагає невідкладного медичного обстеження для Кезіма Аметова, фігуранта так званої справи Віджія Кашка. Напередодні в СІЗО Сімферополя його відвідав адвокат Еміль Курбедінов. Повідомив, що у його підзахисного погіршилося його здоров'я, загострилася гіпертонія і болі в серці. Крім того, умови тримання Аметова жахливі. Не вистачає ліжок, скрізь пацюки та клопи. За последнее время у него настолько все ухудшилось, я имею в виду состояние здоровья, что мне приходится об этом говорить, буквально кричать, потому что я знаю своего отца, он никогда бы, если там немного приболел, он бы не сказал. Значит, тоже критично. Дабы избежать негативных последствий, я поэтому хочу, чтобы работники СИЗО медицинские, обратили внимание на состояние здоровья моего отца. 15 січня закінчився срок тримання Кезіма Аметова під вартою. Нашому телеканалу адвокат Еміль Курбедінов розповів, що надіслав до прокуратури Криму скаргу щодо нелюдських умов тримання Аметова та вимогу негайно його звільнити. Торік у листопаді російські силовики затримали 4 кримських татар – Кезіма Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Бекіра Дегерменджі. Їм закидають здирництво. Під час цієї так званої спецоперації ветерани національного руху кримських татар Віджія Кашка стало злем, її серце зупинилося у кареті швидкої. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму сьогодні розглядатиме продовження запобіжного заходу 4 фігурантам так званої Бахчисарайської справи про тероризм. О 14-й за Кримом розглядатимуть справу Рустема Більтарова, о 14:30 Ремзіма Аметова, о 15-й Енвера Мамутова та Зеврія Пцеїтова. Усіх 4 окупанти затримали 12 травня 2016 року після обшуків у їхніх будинках у Бахчисараї. Їм закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Володимиру Балуху виповнюється 47 років. День народження він зустрічає у Сімферопольському СІЗО. 16 січня окупаційний Роздольненський райсуд оголосив кримчанину вирок – 3 роки і 7 місяців ув'язнення у колонії поселення. Російські спецслужби звинуватили Володимира Балуха у незаконному зберіганні боєприпасів і вибухових речовин, які нібито були знайдені на горищі його будинку. Володимир Балух ніколи не приховував своєї проукраїнської позиції. Від початку анексії Криму Росією вивісив на своєму будинку український стяг та адресну табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні, 18» українською мовою. Після вироку окупаційного суду самотньою залишилася мама Володимира Наталя Балух. У неї погіршилося здоров'я, вона ледве пересувається і дуже тужить за своїм сином. Ніколи нікому не відказав, в селі. Там яка жінка обратилась до нього, в нього як нема врем'я, він все одно не відкаже. Він любе врем'я, ніколи не відкаже. В нього якийсь такий характер, що він не може відказати. І на своєму бензині, і на тому мотоблокі, і привезе, і спашить, і засіє. Все він робив. Все. День народження за російськими ґратами. Сьогодні відзначає ще один бранець Кремля, українець Роман Сущенко. Зустрічає 49-й день народження у московському СІЗО Лефортово. І це його другий день народження у в'язниці. У Росії його звинувачують у шпигунстві. Напередодні рідні та друзі встановили банери з його портретом та привітанням навпроти російського посольства у Києві. А сьогодні планують провести флешмоб. Кожен бажаючий може висловити підтримку Роману Сущенку, записавши відеозвернення.
Буде в інтернеті, тобто це соцмережі, можливо, підхоплять інші ЗМІ українські, і не тільки, з відеопривітаннями на адресу батька, які він неодмінно побачить. Тобто можна записати чи з його портретом, чи на фоні, чи у руках роздрукувати портрет Фрісущенко і висловити слова підтримки і показати таким чином, що батько не один в цій ситуації. Власного кореспондента Укрінформу у Франції Романа Сущенка ФСБ затримала у вересні 2016-го, коли він приїхав відвідати двоюрідного брата у Москву. У Росії стверджують, що журналіст служив в українській військовій розвідці і шпигував на території Росії. Припинити морську торгівлю через порти в окупованому Криму. Таке завдання перед собою ставлять у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Нині там збирають доказову базу порушень міжнародного морського права. Не лише стосовно іноземних суден-порушників, а й щодо забруднення морського середовища та використання портів для забезпечення російських військових об'єктів. Нині ж, каже постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін, хочуть на міжнародному рівні задіяти механізм покарання посередників, котрі сприяють морській торгівлі з окупованим Кримом. Через морське сполучення здебільшого здійснюється забезпечення паливом, бо фактично це насамперед танкери, які заходять в Феодосію та Керчь. Також вивоз з Крима експортної незаконної продукції, це вантажі на Туреччину з посередниками чи потім на країни Близького Сходу. Також є обіг металобрухту. Без морського транспорту те, що відбувається в Криму, стане гірше. І ніякий мост цю ситуацію не виправить. Російські хакери атакують вірусами Центр інформації з прав людини, щоб перешкодити роботі в окупованому Криму. Про це заявила керівник цієї правозахисної організації Тетяна Печончик. За її словами, саме з 2014 року, після анексії Криму Росією, на сервери Центру інформації з прав людини почалися масові вірусні атаки. Також зафіксовано спроби зламу пошти співробітників. Правозахисники підозрюють, щоб отримати дані, зібрані саме на окупованому півострові. Цією атакою стояла група російських хакерів, яка називається Fancy Bear. Відомо, що це група, яка нібито власне підтримується ГРУ Росії. Ці атаки проводилися з середини 2014 року і до теперішнього часу. США та Україна об'єднуються, аби протистояти кіберзагрозам з Росії. Конгрес Сполучених Штатів підтримав законопроект про співпрацю з Україною у питаннях кібербезпеки. Про це повідомляє українське посольство у США. Вашингтон допомагатиме Києву вберегтися від втручання у комп'ютерні мережі, позбутися залежності від російських телекомунікаційних технологій і на українському досвіді вчитиметься протистояти інформаційним атакам Кремля. У Санкт-Петербурзі люди вийшли підтримати російських політв'язнів. Це чергова безстрокова кампанія «Стратегія-6». Формою свого протесту вони, як і кримські татари в Криму, обрали одиночні пікети. Докладніше далі в сюжеті. Действие против государства. Вот этот человек террорист. Он недостоин того, чтобы за него вот кто-то стоял. Я за него стою. Даже не знаю его лично, но знаю его историю ужасно. Не всі перехожі пітерці розуміють учасників пікету на підтримку політв'язнів «Стратегія-6». Втім, активісти не припиняють виходити на вулиці, аби хоч якось сказати про свавілля російської влади. Оюб Тітєєв – один з тих, чиє фото на плакатах. Він – правозахисник, голова чеченського відділення організації «Меморіал». На початку січня його затримали нібито за наркотики, а потім звинуватили у тероризмі. Опозиційні російській владі активісти вважають це помстою за розслідування, які він проводив. Это в конце января вспыхнувшее внезапно дело так называемой террористической сети и ее петербургского якобы отделения по версии ФСБ под названием «Марсово поле». По этому делу были подвергнуты пыткам.
Акція «Стратегія-6» розпочалася як громадська кампанія на підтримку в'язнів 6 травня, перших жертв хвилі політичних репресій в Росії. Тоді це була відповідь влади на масову акцію протесту на Болотній площі 6 травня 2012-го. З того часу в Росії не припиняються політичні переслідування, залякування та помста за будь-яку критику влади, кажуть правозахисники. Саме через це свою акцію «Стратегія-6» назвали безстроковою. Вікторія Аблязова, Заман, АТР. Це все, що ми встигаємо вам розказати нині. Далі на АТР Єлизавета Цереградська з програмою «Саба». Будьте з нами.